Це той, хто дає лиш неправильні варіанти. Послухай, зроби навпаки, підрахуй свої втрати. Щоб шанували твої вірші мешканці рідної хати. Не лий рядки даремно, тепло на часі, брате. Допоки хтось іде в полон, час волю обирати. Поезія Київміста. На Київ 98 FM. І було так завжди, береги край води, зверху хмари і дими, але очі зведи чи закрий, все одно дух пропажі і біди зір заповнить, заб'є альвеоли. Голоси долинають з долини і гори, та про що ти, як з ними не говори, все лишається так, як було до пори, проступаючи смертним ніколи. Я зайшов сюди сам, чи точніш завели поміж мури і вугли, і слова із золи, де була благодать, як піїти рекли, але потім зарізали брата. Де великі й малі по одвічній землі день у день, знай, ідуть на дніпровському тлі, а у грудях до них дивні йдуть кораблі по ріці чиї струмені зрада. Непродихностий плин, де крізь порухи спин, все зрина силуети з мордовських глибин, зазира наперед на десятки колін. Що там? Корчі перейм чи агоні? Що ж, хай тверд ця обман, хай обличчя ці лож, буде так, як є, є отак, як було ж, все одно це життя, жовте жевріння площ, а на вулицях злитки червоні. Це життя, це надія, щоб двічі воскрес, я цілую тебе попід степом небес, і розніжена вічність між наших тілей затискається вмить безіменну. Кажуть, дива нема, посміхнися й мовчи. Луни гулу підземного чуються, чи крила янгольські, крила винищувачі шурхотять об зірки і знамена. Павло Вольвач – поет, прозаїк, журналіст, автор декількох радіопередач, програм «Кружляння слів» та «Культ Майдану». Я сподіваюся, що він з'явиться і у мене в передачі «Поезія Київміста» на радіо «Київ FM», яку ви зараз слухаєте, може дивитись на ютуб-каналі «Радіо Київ». Разом з тим, наша передача створена задля того, щоб слухати не тільки професіоналів, корифеїв, так би мовити, української поезії, а також і початківців, молодих, енергійних людей. І сьогодні у мене в студії от така людина. І звати її Вікторія Краснікова. Добрий вечір. Добрий вечір. Дякую за можливість бути тут. Нема за що дякувати, тому що ви були помічені в поетичних колах, в поетичному середовищі, і про вас вже говорять, дещо говорять. Тому я вирішив, і я особисто чув не один раз вас на першій каві, був свідком, як ви перемогли там. Був свідком того, як ви проводили першу каву. Було і таке, так. Ну, тому я вирішив запросити вас для того, щоб наші слухачі і глядачі, ютуб-глядачі, послухали ваші вірші. Адже вони красиві. Дякую. Тому я пропоную відразу, як візитівка, оскільки Вікторія буквально рік тому закінчила школу, і її життєвий шлях тільки будується. Тож, на відміну від тої кількості віршів, які вже написані. Тож, я прошу. Дякую. Мідні, порослі лишайника малин вив'язів уздовж шиї. Вони стирчать, немов корабельні троси, із прозорої води, напрочуд прозорої та чистої. З них лунко витріскує ржа в частищі та штилю, коли всі тільки починають прислуховуватися. На них повільно наростають зубці теракотових мушель, дрібні камінчики, поодинокі піщинки, коралові уламки, що нагадують скло від пляшки лимонаду, витисаної вітром та водою. Їх настільки багато, що без скрипу неможливо повернути голову на захід і поготів на схід. Так само неможливо зробити крок уперед, не чуючи, як пересипається пісок із однієї ступні в іншу. Можливий лише сон.
Нічне марення, що наближає до осені, до ще більш помаранчевої корозії на мідних листках латаця і заплутаних шийних хребцях. Та прийде вода, і хвиля порозв'язує всі морські вузлики, вимиє пам'ять слизькими водяними хвостами, стане розмивати та розділяти на шарування, і залишиться лише линва, що пахне дитинством, літньою риболовлею в передмісті, і більше нічого. Ну, от якби переді мною сиділа не ви, я так на ти зриваюсь, не ви, то я б, або я би як заплющив очі, то, напевно, я подумав такий дорослий текст. І дивлюся зараз на вас, спілкуючись з вами, постає питання, скільки книг ви вже прочитали? Скільки книг як ви гадаєте, прочитала? Скільки книг ви вже прочитали за своє життя? Ой, це дуже цікаве питання насправді, але, чесно кажучи, я ніколи не підраховувала. Це зрозуміло, я приблизно запитую. Але все можливо, все може бути. Можливо, хтось таким займається і підраховував. Але, власне, я цього не робила. Але мені здається, що все-таки не настільки багато, як можна було б уявити. Через те, що я така людина, я дуже люблю щось смакувати. Тобто для мене важливо не кількість, а я б сказала якість. Для мене важливо не скільки книг за місяць я прочитала, а саме що принесло моє життя. Та чи інша книга. Тобто можна сказати, що у вас були книги, які ви читали по декілька разів? Можна сказати так. Наприклад? Було таке. Наприклад, книга Тараса Прохаська «Лексикон таємних знань». Ось вона більше орієнтується не на якісь такі сюжетні повороти, на якісь там сюжетні лінії, розвиток подій. Вона більше фокусується на внутрішньому «я», тобто на фіксації миттєвих таких вражень, емоцій. Тому її дуже приємно перечитувати, щоб знову повертати себе в такий стан, який навіяний автором. Ну, ви ще копирсаєтесь собі, шукаєте себе. Так, є таке. Давайте коротенько ви розкажете нашим слухачам і глядачам, /глядачам, хто ви, що ви, звідки? Бо я знаю, що ви тільки з Києва, про вас неможливо знайти інформацію абсолютно. Так, це така таємниця оповита мороком. Так, ну, почнімо з того, що мене звати Вікторія. Як вже було зазначено сьогодні, Вікторія Краснікова. Лише нещодавно я закінчила школу, 11 клас, і вступила на перший курс економічного університету Варшавського в Польщі. Відразу питання, зупиніться, відразу питання. Чому так? Чому людина, яка пише вірші, вже написала таку кількість гарних віршів? Так. Економіст? Ну, я можу зрозуміти, чому не в Україні. Зараз рівень навчання в Україні через об'єктивні причини, знизився. Польща зрозуміла. А чому економіка? Чому економіка? Це гарне питання, тому що я дуже-дуже довго думала щодо того, який життєвий шлях мені обрати, на чому мені варто сконцентруватися, які мої сильні сторони, де я можу бути корисною. І я прийшла до декількох висновків, скажімо так. Коли я була в такому маргінальному стані в своєму житті, переходу з одного світу дитинства в більш такий дорослий світ. І, по-перше, я вирішила для себе, що я буду навчатися у Варшаві за об'єктивними причинами, через те, що зараз, на жаль, в Україні здобуття освіти зіштовхнулося з багатьма проблемами. Це і через, скажімо так, змішаний дистанційний формат навчання, через постійні відключення світла, через вибухи, через оцей постійний перманентний щоденний стрес. І тому так, я вирішила переїхати в Польщу на цей період свого життя. Так, і чому, власне, саме... Економіка саме чому? Чому економіка? Тому що я... Ви більше математик чи все ж таки поет? Так, тут варто розібратися через те, що
Я зазвичай розділяю грані своєї особистості, і я дуже люблю говорити те, що це все існує окремо. Тобто є я поет, є я економіст, є я людина, яка чимось захоплюється, когось або щось любить. Ну, поезія. І якщо говорити про саме економіку, чому я обрала цей напрям, через те, що він поєднується з маркетингом і менеджментом. Так. А маркетинг – це для мене така спеціальність, яка дозволяє виявити свою креативність і зробити це в різних формах. Тобто тут є поле для винахідливості. Тут є місце для винахідливості, для того, щоб оперувати різними ідеями, створювати різні концепції, різні цікаві, унікальні текстові або візуальні рішення. І тому я вирішила зупинитися саме на цій спеціальності. А був досвід маркетингу? На жаль, не було. Ну, але... А що було причиною обрати саме маркетинг? Це що, кіт в мішку? А, маркетинг, добре. Не зовсім. З одного боку, так, у мене ніколи не було саме такого практичного досвіду в цій сфері. Але я для себе чітко розумію, що маркетинг – це не тільки про те, щоб щось комусь продати. Це про таку досить красиву філігранну роботу і створення бренду, і створення якогось образу. Це про певне смислове навантаження, про певну красу. І тут ми переходимо до поезії. І тут ми плавно переходимо до поезії. Тому що, ось якщо говорити про оці дві сфери, економіка, яка межує там з маркетингом, з менеджментом, і література, якщо конкретніше поезія, то вони насправді досить такі пов'язані. З одного боку, може здатися те, що вони дуже віддалені, що вони фундаментально різні, діаметрально протилежні, але насправді їх об'єднує одна річ, така як абстрактність. Тобто і в той царині, і в іншій царині потрібне абстрактне мислення. А я це дуже люблю, тому що, якщо, наприклад, говорити про економіку, саме про математичний аспект, то ми розуміємо те, що економіка, тобто математика, за своєю сутністю, вона оперує різними одиницями. Тобто це числа, це моделі різні, це... Але математика – це щось конкретне. Це різні змінні, так, це конкретне, але водночас воно є абстрактним, тому що ми розуміємо, що два камінчики, вони не дорівнюють двом деревам. Наприклад, 5 грудок вологого піску не дорівнюють 5 грудкам чорнозиму. І коли ми замислюємося над такими питаннями, застосовується уява. Ось, і щоб розуміти якісь такі математичні моделі, теж потрібно мати дуже класну уяву, скажімо так. І так само це працює з поезією. Тільки тут поезія оперує не числами, ясна річ, а саме чимось на рівні мови, образами, символами і метафорами. І тут теж задіюється така річ, як уява, як таке. Але об'єднує все це психологія, я розумію. Як і психологія нашої передачі, до речі, слухати вірші. Тож я прошу, будь ласка, повернемось до твоїх текстів, ваших текстів, даруйте. Один чи два? Давайте два. Два. Добре. Костисті пальці моря укладають пелюстки води у величезну синьо-прозору квітку. Я дивлюся на неї крізь перший покрив спіни, крізь другий з вітрових хвиль, уздовж оцвітини, крізь третій з каламуті всередині квітколожа, а в четвертому бачу тебе. Хоча ні, сліпучу порожняву твого зап'ястка і виполоскані хрящі рибки, яка вислизнула з нього на берег і так і не змогла повернутися. А вірші мають назви? А, до речі... Я дивився на телеграм-канал, який ви мені скидали, і там майже немає назв. Майже немає назв, так. А чому так? Ви досить влучно помітили це. Я б сказала, що я розумію, що це дуже класний інструмент. Я маю на увазі створення назв для віршів. І це така досить витончена майстерна робота через те, що сама назва, вона як має змогу
підкреслювати, ставити якісь акценти, коли, наприклад, автор хоче до чогось привести, про щось, на чомусь наголосити. Але саме для мене, як для автора, дуже важливо залишати такий вільний простір, місце для інтерпретацій. Ну, асоціативно, от ви коли написали вірш, ви асоціативно розумієте, про що він? Так, я розумію, про що. Чи не може от ця витяжка, тобто асоціація, і бути назвою твору? Адже ну, це фактично про це. Ну, так, умовно кажучи, я от хотів два послухати, але буде два, все одно буде другий, два. Буде другий, так. І уважно на каналі. Я зараз прочитаю цей вірш, а потім поставлю питання до нього, але менше з тим. Це ваш вірш. Добре. Відчуваю під язиком намороз білих анемон. Що боязко проростають одного холодного ранку крізь прощілини поміж бетонних плит, крізь насипи ріні, розпорошені вільною рукою, крізь пил і тлінь, крізь те, що ми називаємо самотністю, не знаючи, що вона приводить до тебе. І це посвята Христові? Христові, так. Ну, по-перше, питання, наскільки релігійна, ну, ви релігійна людина? Ой, ну тут важко насправді сказати через те, що я стараюся не прив'язувати себе до понять релігійності, але не через те, що я не вірую, а через те, що я більш сприймаю світ як такий, де можна вірити у щось таке занадто абстрактне. Тобто я маю на увазі те, що я не вірую в Бога як в якусь конкретну людину, яка щось особлює. Чому? Ви окреслили конкретно Христові. Так, але я маю на увазі, що для мене Бог, він усюди. Тобто він у якомусь камінчикові, він у травинці, він в дереві, він в пташці, він в мені, він у вас. Тобто він може бути будь-де. Ну, так і є. Так, так і є. Все правильно. Так і є. Ось. Ми заговорились насправді. До чого я вела? Ми заговорились, так. Продовжуємо. До цього у нас був, значить, релігійна людина, я поставив питання. Так. Я хотіла сказати те, що я все-таки вірую в щось, але я вірую в це на рівні якихось таких масштабних концепцій, концепція Всесвіту. Я просто, коли прочитав цей вірш, я подумав, що людина мала прожити щось, щоб написати по святу. Ну, розумієш, річ полягає в тому, що до Бога звертається в самому крайньому випадку. І є насправді такі моменти. І от мені цікаво, що це було, якщо це було. Ой, я можу розповісти. Це дуже гарне питання, тому що, наскільки я себе пам'ятаю, і це почалося ще з раннього дитинства, я постійно зіштовхувалася з якимись такими екзистенційними зламами в своєму житті, екзистенційними кризами, якщо можна так висловитися. І для мене весь світ уявлявся як якась така суцільна ванна, одна єдина ванна, в якій є отвір. І цей отвір – це є питання про те, а для чого це все? А навіщо це все? Для чого існують люди? Яка наша мета? Який сенс ось того, що ми зараз, наприклад, сидимо тут? Чи який сенс у тому, що сонце світить? І щоб хоча б якось не загоїти, а як це сказати? Заспокоїти просто. Залатати ось цей отвір з цим питанням, щоб якось його звузити. Люди зазвичай приходять, тобто спираються на два методи. Перший метод, він емпіричний, тобто заснований на досвіді, на експерименті, на фактах сухих, на логіці. Тобто я маю на увазі науку, яка пояснює світ шляхом того ж самого експерименту. А є інший шлях, от про який ви говорили, це релігія. Вона також має змогу пояснити світ, але вона спирається вже більше на такі якісь такі духовні засади. Ну так, кажуть, що віра це незнання. Бо коли ти знаєш, тобі нема місця вірити, ти просто знаєш. Ти вибрала такий... Так, я обрала саме другий варіант, тобто релігію задля того, щоб пояснити світ, і вона ось якраз для мене тісно поєднується з моєю творчістю. Тому що я в своїй творчості теж намагаюся якось пояснити своєрідним чином світ, але поглянути на нього
я б сказала, зовні, якось з іншого боку. З іншого боку. Ось, і хоча б якось наблизитися до чогось трансцендентного, тобто того, що не підлягає людському усвідомленню. Ти помічаєш щось трансцендентне в твоєму буденному житті? Щось трансцендентне в моєму буденному житті? Ну, це, власне, душа, тому що ми не можемо якось довести її існування, вона знаходиться поза межами нашого розуміння, нашого осягнення. Наче ще не доводили, що коли людина помирає, то з неї виходить певний згусток енергії. Угу. А вчені назвали це от цією самою душею. Звісно, довести, що це от прям от душа – це згусток енергії, або згусток енергії – це душа, поки що ніхто не зміг. Але таке навіть зафіксували начебто на відео. Угу. Певний спектр, значить, був. І цікаво. Людина померла, і від неї вийшов вгору згусток енергії. І це не поодинокі випадки. Тобто, наскільки це душа, знову ж таки, ніхто сказати не може. Ніхто але фізичний, біологічний факт залишається фактом, що оце тепло йде, енергія, воно кудись зникає. Так, це як перехід однієї енергії в іншу енергію. Правильно, один стан набуває іншого стану. Так, все в нашому світі – це рух частинок. Ну, тому так, якщо щось зникає, то це люди вже з'являється довели. Щось інше. Так що вірити нам, не вірити, але щось таке є. Вірите ви чи не вірите? Релігійні чи ви не релігійні? Але скажу вам, що українська поезія продовжує квітнути, розвиватись і рости. І от на минулому тижні, знову ж таки, перша кава була. На попередньому тижні в Купідоні була незалежна поезія, де були музиканти і поети безліч збирали на гонор Вовки да Вінчі для Турелі, на Турель, точніше, для них. На цьому тижні, окрім першої кави, Ольга Лавриченко проводила війна, тире, вона, тире, закреслена, тому що в неї чоловік, український поет Олексій Каркачов. До речі, передачу з Олексієм Каркачовим і пані Ольгою Лавриченко ви можете подивитись на YouTube-каналі телеканалу «Київ», «Радіо Київ», точніше. Передача «Поезія Київ-міста». Отже, Ольга Лавриченко проводила «Война, тире, закреслено, війна». Ну і треба сказати, що от я в останні часи згадую українську поетку і фактично продюсерку української поезії Ангу Зелену. Вона також перемогла в конкурсі «Fucking Genius Poetry 24» і відповідно готується до друку «Ліброзорі. Збірка віршів Анги Зеленої від видавництва антивидавництва. Отак це звучить. Тож слідкуйте за тим, що відбувається в місті Києві стосовно української поезії. Звісно, що в першу чергу це перша кава. Я чув, що пані Юлія Петрук почала проводити свої заходи, і це чудово. Здається, це Дім кіно. Так, будинок кіно. Приходьте, будинок кіно, приходьте, слідкуйте, це круто. Не пропускайте ці заходи, вони допомагають якось підрости інтелектуально і накрутити ваш IQ, якщо хочете. Ну, а ми продовжуємо. Отже, ти поступила, стала економісткою в Польщі. Ми це вияснили. І фактично майже вияснили, чому економістка. Я перебив тебе. Тож, давай закінчимо все ж таки, чому ти вибрала економічний факультет? Чому я обрала економічний факультет? Так, але в принципі я вже сказала все, що я думаю щодо цього приводу. Ну, ти сказала, що маркетинг дозволяє так фантазувати, і це математика, я тебе збив на релігійність. На релігійність. Да, і тому, ну, якщо ти з якою? Ти золота медалістка в школі так, була? Так, я була золотою медалісткою. То ти могла вибирати просто, що я хочу. Економіку, мови, літературу, історію, вибрала просто економіку. Я обрала економіку, але з таким довгостроковим баченням того, що можливо, навіть неможливо, а я на 99% впевнена в тому, що колись у майбутньому у мене буде друга вища освіта, і це українська філологія. А що спершу тоді робити? Літературна творчість. Що спершу робити? Чи це не твій був вибір?
Це був мій вибір. Так, це був мій вибір. А мать чому ти зараз думаєш про вже другу освіту? Ти ж не закінчила першу, а вже думаєш про другу українську філологію. Ой, тому що хочеться багато чого встигнути в цьому житті. Я насправді цікавлюся багатьма сферами, але якщо говорити про такі найбільш фундаментальні для мене, то це так, це українська філологія, література, ну і економіка. Ну, а ти займатися економікою? До речі, цікаве питання. Я б сказала, що я планую, чи буде це моїм кар'єрним шляхом. Чи будеш ти заробляти що... і використовувати економіку як інструмент для заробітку? Так, я б сказала, що так, тому що мені це подобається, і я планую розвиватися в цьому. Чи будуть писатися при цьому вірші, це теж цікаве питання, тому що мені здається, що будуть. Я намагатимусь це якось поєднувати. З одного боку, може здатися, що це досить важко. Тому що вони віддалені одне від одного. Можливо, цифри тобі будуть надихати тебе на якісь рядки. Того ніхто не знає. Натхнення – це така штука. Слухай, знаєш, наприклад, що Шиллер – філософ. І він і поет, Фрідріх. Шиллер – він міг писати тільки тоді, у випадку того, тільки тоді, коли стоїть ящик гнилих яблук біля нього. Я, до речі, чула. Хемінгуей писав стоячи. Він не міг по-іншому писати. Оце момент натхнення, розумієш? Саме так. У мене, до речі, є дещо, що можна сказати з цього приводу. Тому, можливо, цифри будуть надихати тебе. Можливо. Можливо, будуть надихати. І ось це питання натхнення, воно теж досить цікаве. Через те, що мені здається, що можна якимось таким, знаєте, штучним чином досягати оцього стану потоку, коли усе навколо не має значення, час уповільнюється, коли людина не відчуває голоду, не відчуває спраги, тобто вона... Коли нічого не відволікає, правильно. От Гюго писав голий, наприклад. Щоб не звертати увагу навіть на елементи одягу. А я пишу, коли п'ю чай. Серйозно? Так, для мене дуже важливо заварити чай. І надзвичайно важливо, щоб він був дуже гарячим, щоб він обпікав горло. То тобі підігрівають постійно його. Можна і так сказати. А тут питання таке. Ти довго пишеш? Тобто ти швидко пишеш, тому швидко п'єш чай? Чи у тебе така велика бадя чаю, і ти пишеш довго? І тобі підігрівають його постійно? Ой, я б сказала, що я дуже повільно пишу. Але якщо я зловила ось цей стан потоку, або ж інакше кажучи, натхнення, то тоді цей процес пришвидшується, я б сказала, навіть до 15-20 хвилин. І цього достатньо, щоб написати такий вірш. Стільки грошей треба, стільки. Стільки, так. І ось чай це дійсно дуже захоплює через те, що в мене тоді таке враження, що поезія починає зароджуватися в моєму горлі. І саме в той момент, коли я зрозуміла, що мене так захоплює чай, я почала досліджувати, які бувають різновиди чаю. І я ось дізналася, що є не тільки зелений, чорний, а ще білий, жовтий, улун, або інша назва – олонг. Так, і я для себе зробила висновок, що мій улюблений – це або шупуер. Це такий різновид темних чаїв. Він має такий насичено-землисто-дерев'яний запах і смак, якщо можна так сказати. І навіює кавові зернятка. А також мені дуже подобається молочний улун. Це такий чай, який, якщо правильно я висловлююсь, знаходиться посередині між зеленим і чорним. І він має середній ступінь окиснення. Тому він і не міцний, і не занадто легкий. Так, і має такі нотки молочних вершків. Подібну інформацію можна було також почерпнути на незалежній поезії в Купідоні 24 числа. У нас була чайна церемонія. Дуже прикро, що я не змогла доєднатися. Можливо, вони будуть далі, поки ми цього не знаємо. А наразі ми
я тебе відірвав від прочитання другого вірша, ми домовлялись. Тому пропоную все ж таки два. Одним пострілом, що називається. Говорять, що навесні прибій вирізблює знак вічності на кам'яних раменах урвища, підточує нерухому кістку водяним доторком біди. Інколи так сильно притисне, що чутно, як розворушується гірський суглоб, як ширшають щербини і вилуми в його лімоніті. Ставриди, зачувши це, мандрують на нерест до джерел, що в підніжжі схилу, схвильовані, бо скоро кінець. Усе, що було перед їхнім вилупленням, буття, опісля ж витягують із заюшених жовтим соком губ гачок з міді, гачок з олова, гачок зі сталі. І другий. Да, ворушка глина синіє, плюскотить крилом синички у легені прилиманського ґрунту. Аж перекочуються, перегукуються, перешіптуються перемовляння із однієї грудки до іншої. То зграє синичок хоче взлетіти, та не може. Ось такий коротенький вірш. Я знову ж таки повертаюсь до... По-іншому повертаюсь до самого першого питання. Найпершого. А як... Не кількість книг. Яка література тобі подобається? Жанри? Яка література мені подобається? Чесно кажучи, я стараюся себе не обмежувати в жанрі. Єдиний жанр, який мені не подобається, це детективи. Не подобається? Я не знаю, як так вийшло моєму... Не подобається так. Не знаю, як так вийшло в моєму житті. Просто не імпонує мені цей жанр. Мені більше до вподоби щось таке імпресіоністичне. Коли... Все зосереджується на внутрішньому «я». Ось як я згадувала вже сьогодні у творчості Тараса Прохаська дуже багато таких елементів. Ось нещодавно читала одну його новелу, і він там описує дійсність людини, яка захворіла або ж на рак, або якась інша була хвороба, і в його мозку виникла пухлина. І тому цей чоловік намагався якимись певними чинами дослідити цю пухлину, і у сні він уявляв, що він іде по якомусь лісу, його оточує зелень, різні дерева, птиці, трава, і потім він наштовхується на озеро. І тобто через таку паралель, напевно, автор хотів сказати і порівняти пухлину з озером. І ось він говорить те, як чоловік занурює туди свої руки. Ось цей слиз, мох, лишайники, вони спускаються по його променевій кісті. Ось вона. І це мене настільки вразило. І тому я вела до того, що для мене важлива саме ось ця стилістика, якщо можна сказати, імпресіоністка. А як часто ви спостерігаєте, встигаєте помічати дрібниці навколо вас? Дрібниці навколо мене? Я б сказала, що досить часто. Часто. Тому що те, що ви пишете в своїх віршах, це... Мені здається, принаймні, що ця людина постійно помічає щось дрібне, якісь елементики. Елементи, так. Я стараюся їх, так би мовити, всотувати, насичуватися, сповнюватися цим. Потім воно якось відкладається в моїй підсвідомості, в різних нашаруваннях. І потім, коли я розумію, що ось якась ідея створилася, акумулювалася, то я оформлюю її як якийсь вірш. Але це дуже цікаво, тому що, з одного боку, я люблю спостерігати за чимось, я люблю помічати щось, але я ніколи не писала вірші, відштовхуючись від своїх спостережень. Тобто я не можу прийти там в парк і почати описувати, що я бачу. Ага, тобто все ж таки ви чекаєте на я чекаю, на поки воно вибухне в моїй свідомості. Так, почнеться трансляція. І зазвичай це відбувається в такій атмосфері, коли тиша, коли нічого мене не турбує, коли я нічого не чую і перебуваю в якомусь такому своєму окремому світі.
І я просто починаю виймати із таких своїх пластів підсвідомості те, що мені потрібно, і писати вірші. Цікаво посадити вас в кімнату, де повністю втягуються звуки. Втягуються звуки. Так, тут там жодної луни нема. Жодної луни. Угу. І там нічого не чути, і звідти нічого не чути. Буде безперервний процес. Процес творчий, так. Ну, от цікаво, наскільки це дійсно працює. Добре, ми поговорили про, значить, написання і звідки береться натхнення, а тепер тема, яка мене особисто цікавить, в чомусь хвилює. Музична поезія. Музична поезія. По-перше, яку музику ви любите? Яку ви вчора слухали? Тут треба пригадати. А ви вчора слухали музику? Вчора я слухала музику. Я люблю цей процес. Зазвичай я слухаю щось таке лірично-меланхолійне, ага, з такими пронизливими і лагідними звучаннями, я б сказала так. Але водночас я люблю щось таке запальне. Що я маю на увазі, це коли музика, як така, вона поєднується із театральним жанром, з театральними виставами. Тобто, інакше оперета, кажучи, не зовсім, інакше кажучи, коли акторство на межі з драматургією. Ось, і яскравим прикладом такого музичного стилю є український гурт, він має назву Шмальгаузен. Так. І також, напевно, я б сюди віднесла Duck Daughters, mm-hmm, які позиціонують себе в стилі кабаре, якщо не помиляюсь. Але також у них є багато таких фольк-елементів. Тобто театралізація. Українського фольку, так. Музика театралізована. Театралізована музика, ось ви правильно зазначили. Театралізована музика. Ну, а що з приводу текстів для пісень? Значить, питання таке дуже загальне. Що з приводу текстів для пісень? Чи помічаєте ви, звертаєте увагу на тексти в піснях, вірші в піснях? Чи хотілося б вам щось змінити в цих віршах? Чи щось дратує в цих текстах? Чи була думка, от я в декілька питань в одному, да? Чи була думка коли-небудь так, я зараз візьму, просто напишу вам текст, і ви будете його співати, то те, що ви співаєте, неможливо слухати. Будь ласка. Ой, ну, загалом же існує різна музика, звісно. Музика сама більш... по собі дуже різноманітна. Дуже різноманітна і багатогранна. Деяка більш майстерно скомпонована, деяка менш. Але все одно були такі моменти, коли мені здавалося, що щось у тексті можна підкоригувати. Хто це був? Ну, якщо ви згадайте, будь ласка, що за пісня, що за проєкт? На жаль, навіть не згадаю. Угу. Така я безсоромна, не можу я пригадати. Ось таке життя бентежне. Але я все одно пам'ятаю те, що щось мені не сподобалось в одній композиції. Я подумала так. Якби я була на місці цієї людини, я б щось змінила, але водночас я розумію те, що музика, вона сама по собі важлива саме мелодією, а не текстом. І текст – це як таке своєрідне доповнення, нашарування на мелодію. Тому що загалом, якщо розбиратися в цьому питанні, то, на мою думку, музика – це як найвищий, найбільш високий вид мистецтва, тому що якщо ми говоримо про образотворчий вид, ну, про образотворче мистецтво, про графіку, про живопис, то тут певний художній образ, він простягається в просторовому вимірі. Тобто живопис – це двовимірність, скульптура – це тривимірність, окей, тому що вона об'ємна. Угу. А от з музикою тут працює трішки інша система через те, що це якийсь такий часовий вимір, бо ми сприймаємо музику у часі, і це, мені здається, можна застосувати теж щодо літератури, тому що, щоб сприймати якусь поезію, літературу, теж потрібен проміжок часу. Я в передачі з кимось, здається, з Євгенією Чуприною говорив про слова,
тексти і музику, поєднання і що головне. І, на мою думку, текст і музика в правильному співвідношенні, тільки допомагають один одному. Просто, знову ж таки, повторюсь, із тієї передачі, повторюсь, є люди, які люблять музику без слів, а є люди, які не сприймають музику без слів. Умовно кажучи, я особисто, коли слухаю музику, умовно кажучи, з мого плейлиста 90% – це композиції з текстами. І 10% – без. Я знаю людей, в яких навпаки, координально навпаки. Так. І якраз ці люди, можливо, і не дуже люблять літературу, як таку. Тому я питаю, я, наприклад, коли слухаю якісь тексти, є недолугі для мене тексти, є класні, як всі кажуть, прикольні тексти для мене. Я розумію, що є тексти, які просто прочитаєш, вони не цікаві геть, але от якщо їх виконувати саме таким чином, вони набувають своєї цікавої форми. Тому я і запитую, а чи не було бажання колись написати текст для пісні? Або там для подруги друга, який написав або написала музику, да? Або на якесь замовлення, або взагалі спробувати себе в цій царині. Музична поезія. Було так, пісенна поезія. Було. Але поки що я себе стримую. Чому? Навіщо? Не стримуйтеся. Постараюся, але зараз в мене такий період, що мені дуже імпонують верлібри, білі вірші, без рими. Я розумію те, що якщо наважуватися писати текст для пісні, все-таки там має бути якась рима. Тому я поки що до цього не готова, тому що у мене дуже складні стосунки з римою, я не люблю дзвінку риму. Ага. Я можу читати римовані вірші. Розуміло. Ось, наприклад, мені дуже подобаються вірші Катерини Калитко, але суть у тому, що у неї рима така дуже ненав'язлива, вона дуже витончена, дуже філігранна. Так, погоджуюсь. І ось для мене в цьому є найвищий рівень майстерності, така віртуозність. Але все ж таки я хочу зазначити, що не тільки рима головне, не тільки римою однією, що називається, і ще й ритм. Може бути не римована поезія, але може бути покладена на музику. На музику, так. Це теж гарна ідея. Не знаю, хто як сприймає музику. Але музика не так часто звучить в нашій передачі. В нашій передачі частіше звучать вірші. Тож я закликаю. Коли кобальтова фарба неба облущується із тріском, дятлу достатньо одного стуку. Один раз склупнути дерево, щоб зверху усе посипалось. Припорошило синім пилом клей, на якому тримаються зламані гілки. Цеглинки волоських горіхів залишені взимку підпирати кістяк стовбура, коріння і землю. Либонь, це кінець великого будівництва чи початок? Якщо отвердлість щастя складається з коротких мінливих моментів, то якою брилою в кутку серця відчуваю тяжіння? Спинаюся на ноги та не можу встати увесь зріст. Так вогонь прагне неба, сонях – сонця, людина – часу. А ти ж телеграм-каналу свого читаєш? Майже. Ага. Читав, принаймні, в телеграмі, а більшість поетів зараз пише в телеграмі, хоч і я, наприклад, чомусь люблю Фейсбук, мені досі він подобається, але більшість пишуть зараз це в телеграмі. Значить, називається він «Зеленаво». «Зеленаво», так. І ти не в зеленому сьогодні? Це дуже неочікувано. Чому «Зеленаво»? Подобається зелений колір, я так розумію. Це одна з причин. Але якщо не розбиратися в цьому питанні, то перше, що я б хотіла сказати, це те, що я обожнюю герметичну поезію, сповнену різних метафор, коли є певна складність мови, асоціативна багатоплановість. І зазвичай в такій поезії можна знайти багатогранну палітру кольорів. І мені це дуже імпонує, тому я стараюся наслідувати таку традицію, якщо можна
так висловитись. І чомусь саме зеленаво, тому що я асоціюю свої вірші з певними такими рослинками, рослинами, які, можливо, зростають разом зі мною, змінюються разом зі мною. Тобто вони залежать від якихось таких зовнішніх факторів, як от сонечко, вітер, туман. І ось це все на них впливає. Так само на кожну людину впливають різні життєві обставини, навіть погода. Ну, так, для мене зелений колір – це такий собі, в першу чергу, це такий собі міст. Міст. Між холодним синім чи блакитним весельці так. і гарячим червоним, червоним. Або mm-hmm. помаранчевим. А, і оце той самий міст між гарячим і холодним, між добром і злом, між чорним і білим, між Можливо. Днем і ніччю. Щось посередині. Для мене це особисто, да? Угу. А, і мені подобається все, що має корінь зеле. Ну, от зелень, я люблю зелений колір також. Uh-huh. І я звернув на це відразу увагу. Перше, що мені потрапило в очі, тому що зазвичай дивишся, коли ж в Телеграм, то там текст, ну, відразу, да? Назву якось потім звертаєш увагу, дивишся, а тут зеленаво. Я подумав, о, ну, це треба точно читати, бо це начебто моє. Ну, у нас час передачі закінчується. Закінчується? А я ж казав, що про не помітив. Значить, тому, а у нас традиція, у нас гість читає останній вірш, не свій. Що це буде за вірш, ми зараз узнаємо. Єдине, що перед цим віршем я закликаю звернути увагу в Телеграмі на канал Зеленаво. Познайомитись з віршами Вікторії, з її думками, усвідомленнями, якимось баченнями цього світу, нерозуміннями його. Ну, а тепер вірш. Іншого авторства. Так? Іншого автора. Добре. Так. Це буде вірш Юлії Стахівської. Називається «Ніч лагідна». Ніч підбита жовтим атласом ліхтарів. Їх поставили на місці старих дерев. І тепер можна подумати, це і є їх потойбічне життя. Переганяти соки струмів. Зрідка поскрипувати і збирати навколо комашню, з розгону вдарятися світляним шершнем у наші зелені вікна і падати на підвіконня ледь живим. Вночі всі тіла нарощують перламутр і тужавіють, щоб заховатися у скойці, мов у труні. День подібний до мілководдя із пустими черепашками на піску. До речі, теж є слово «зелений». В цьому вірші «Зелені вікна». Вікторія Краснікова зі своїм телеграм-каналом «Зеленаво» в передачі «Поезія Київміста» на радіо Київ ФМ. Дякую вам. І вам дякую. На все добре. На все добре. Це той, хто дає лиш неправильні варіанти. Послухай, зроби навпаки, підрахуй свої втрати. Щоб шанували твої вірші мешканці рідної хати. Не лий рядки даремно, тепло на часі, брате. Допоки хтось іде в полон, час болю обирати. Поезія Київміста. На Київ 98 FM.